Два власники однієї ділянки. До редакції «Алекс.Інформ» звернулася жінка, яка розповідає, коли вона спробувала приватизувати придбану ще 8 років тому землю, виявилося, що на неї претендує її сусід. Подробиці цієї історії дізнавалися наші кореспонденти. Тетяна розповідає, ще в 2009 році у селі Червонокозацьке, яке підпорядковане Антонівській селищній раді, вона придбала цей будинок та пів гектара землі біля нього за так званою домашньою угодою. Це є укладання договору про продаж майна в простій письмовій формі, без нотаріального завірення. Коли через кілька років жінка вирішила приватизувати цю ділянку, вона звернулася за дозволом до сільської ради. Втім, виявилося, на землю претендує ще й сусід Тетяни. Обратилась с клопотанием приватизировать огород, выяснилось, что эта земля надавалась сельской радой еще одному человеку уже после меня. Показывала сельской раде земельный кодекс Украины, объясняла им, что они нарушают закон, что нельзя на один участок давать людям. Мы абсолютно чужие люди. Тот человек, которому дали разрешение на приватизацию этого огорода, я его вообще не знаю, никогда не видела. Тетяна впевнена, за законодавством України вона має на цю землю першочергове право, адже багато років є її користувачем. Та перша звернулася за дозволом на приватизацію. До того ж, жінка розповідає, мало не втратила і ділянку під власним будинком, бо сільська рада надала її сусіду право її приватизувати. Далі йому дозвіл в 11-му році. С огородом и с домом этим, то есть не на 0,5, а на 0,75. Хотя я трижды приносила в сельскую раду документы. И приватизированный дом, ну, все документы я приносила. У них они были. Почему это теряется? Когда обратилась к голове, говорю, объясните, почему так получилось, где мои документы? Она ссылается, це попередники, мы ничего не знаем. Причини того, чому стався такий земельний конфлікт, ми намагалися дізнатися в голови селищної ради. Втім, вона відмовилася прокоментувати ситуацію. Адвокат же, який захищає інтереси сусіда Тетяни, має свою точку зору щодо цієї проблеми. За його словами, під час продажу будинку жінку просто обманули, сказавши, що окрім домівки, вона буде володіти ще й цією половиною гектару землі. Тетяна Михайловна считает, что этот земельный участок принадлежит ей, что она имеет на него права, обратилась в суд за отменой решения Антоновской сельской рады, которая дала согласие на разработку моему клиенту технической документации на этот земельный участок. Решением суда первой инстанции иск был удовлетворен, сказали, суд постановил о том, что решение является незаконным. Апелляционный суд Запорожской области отменил решение суда первой инстанции и сказал, что Тетяна Михайловна не доказала то, что о том, что этот земельный участок она приобрела вместе вот с вот этим вот домом, который она оформила на себя. Також, за словами адвоката, поки що ця ділянка землі офіційно належить лише Антонівській селищній раді. Ведется реестр земельных участков, и там будет видно, кому принадлежит земельный участок. Исходя из этого, вы должны будете собирать определенный пакет документов и просить у какого-либо органа на получение в собственность этого земельного участка. Так и произошло и в этом случае. Звичайно, ця історія могла б виглядати як проста суперечка між двома сусідами, які не поділили між собою земельну ділянку. Втім, за словами Тетяни, її сусід є представником бізнесу, що має на меті розширення територій та розбудову об'єктів саме у цьому селі. Тож місцеві мешканці побоюються втратити свою землю. Наразі ж Тетяна звернулася вже до Верховного суду України, аби все ж таки отримати дозвіл на приватизацію ділянки, яку вважає своєю.